Шостий рік поспіль Дніпро проводить шоу ретро-автомобілів. Захід давно перестав бути лише виставкою. Зараз він більше походить на платформу для спілкування з однодумцями. Чим цьогоріч дивувало шоу, ділиться Аліна Цибульник. Ретро-слалом – легенди закордонного автопрому та безліч конкурсів для піших учасників. З кожним роком шоу ретро-автомобілів набирає обертів. Лише вдруге подія відбувається на базі аерокосмічного музею. Однак цього разу організатори задіяли не тільки майданчик під відкритим небом, а й кінотеатр у будівлі. Ми задіяли навіть кінозал. Якщо ви зайдете, там зараз крутяться фільми на 16-мм пленки по безпечності рухання. Зараз якраз ми з вами говоримо, проходить у нас інтересний новый конкурс, который возник спонтанно, то есть один из наших спонсоров, который производит напитки, произвел конкурс по подъему дубовых бочек. То есть и там большой приз, и как вы знаете, у нас мужчины есть сильные, то есть им нужно поднять 100-килограммовую дубовую бочку, за это хороший приз. Окрім антикварних автомобілів, на виставці представили досить цікаві модернізовані автівки. Олексій – власник «Запорожця», під капотом якого зачаївся мангал. Мангал не хочеться таскати в руках, тому придумали, щоб він був на колесах. Увидели, в России есть копейка такая, но она не на ходу. Мы решили сделать, чтобы была машина и на ходу, и можно было в пробках и на светофорах делать шашлык и сосисочки жарить. Будет с кнопки поджигаться, будет с кнопки открываться капот, будут стоять амортизаторы, то есть все будет дорабатываться дальше. Звісно, шоу не пройшло без справжніх мастодонтів автопрому. Антикварні мерседеси, техніка часів Другої світової, британський кеб. Останні, до речі, привезли із Запоріжжя. Незважаючи на поважний вік, автомобіль досі на ходу. Та й укомплектований краще, ніж деякі сучасні чотири колісні. Марка автомобіля Austin FX4. Автомобіль випускався з 30-х років до середини 80-х. Этот автомобіль тільки експлуатується тільки як таксі. Його не можна експлуатувати в личних цілях. Це тільки автомобіль як таксі. Це показує, що автомобіль оборудован спеціально для перевозки людей з ограниченими можливостями, для інвалідів. Це модель Volkswagen Kübelwagen образца 57-го року. Армійський автомобіль. Назначение штабной автомобиль, автомобиль связи, в общем-то, такого широкого армейского назначения. В общем-то, достаточно оригинальный автомобиль и на протяжении 20 лет стоял на вооружении немецкого Бундесвера. Традиционно шоу тривало два дни. Закінчили захід розігрышем подарунків серед учасників від партнерів. Наступний злет любителів антикварних авто планується через рік. Попередньо на тому ж місці у той же час. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини 9 каналу.